іграшки, книжки, олівці, фломастери, солодощі отримали від Діда Мороза та Снігуроньки вихованці дитячого будинку «Малятку». Усі подарунки для дітей зібрали вінничани, які зголосилися долучитися до благодійної акції і стали помічниками казкових персонажів, отримавши відповідний сертифікат. Як вітали дітей, бачила наша репортерка Оксана Святенко. Дід Мороз і Снігуронька завітали сьогодні до дитячого будинку «Малятко». Все це проводиться в рамках Дня світлих вчинків. День світлих вчинків був започаткований благодійним фондом «Подільська громада» декілька років назад. І хоча цього року «Подільська громада» завершила свою акцію ще до Нового року, ми традиційно підтримуємо її проведення 4-5 січня. І зараз Центр концертних та фестивальних програм надав таку невеличку виставу з Дідом Морозом та Снігуронькою, які, власне, і передадуть ці іграшки і подарунки, які були зібрані протягом цих днів. На початку новорічних заходів було заплановано проведення такої акції «Стань помічником Діда Мороза». Кожен бажаючий мав змогу принести до резиденції Дідуся Мороза книжку, іграшку, будь-який солодкий подарунок, який потім передадуть тим діткам, які цього потребують і які не мають, можливо, змоги придбати цей подарунок. І протягом цих новорічних днів було зібрано чимало подарунків, які приносили наші маленькі вінничани, які передавали загальноосвітні школи. Особливо відзначилась загальноосвітня школа номер 18. Вони передали дуже багато подарунків для інших дітей. Ще частина подарунків чекатиме на дітей соціально незахищених сімей тут, у резиденції Діда Мороза. Дід Мороз та Снігуронька роздаватимуть їх сьогодні та завтра з 4-ї години дня. Оксана Святенко, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».